Добрий день, друзі. Наразі буде обзор сухпаю з Литви. Подякував Рокасу Якайтісу, домашньому пивовару, от, який також є службовцем у своєї країни. І він прислав мені свої сухпаї. Я так розумію, це однакові, тільки це варіант номер один, це варіант номер три. Відрізняються вони тільки тим, що тут каша з яловичиною, а тут зі свининою. Це мигдаль, горішки такі, мигдаль, галетки, сухі такі печеньки, це я не знаю, що це таке, карбоснек. Якийсь карбоснек. Що це таке? Не зрозуміло. Тут така запечатка. М'ятою. Пахне м'ятою. Солодко-кисла, якась рідина, похожа на джем. Чи якийсь мед. Щось таке. Pastry Energy. Какая-то... Якась солодка енергетична штукенція. Так. Це, як я розумію, це і є каша. Каша з м'ясом. Це такий пакетик для розогріву. Так розумію, вскривається в якусь склянку, пляшку, заливається водою, воно розогріває його. Посмотримо. Що це таке є? Так, якась, як великий такий пакетик з чаю. І похоже, що він від води гріється і гріє кашу. Так, це пакетик такий з ложкою, ложечка, таблетосик якийсь, це сухий спирт, я так, так, це 6H12N4, сухий спирт, піджигається. От, ось сирники є, сирники, от такі дуже красиві, блакитні. Розумію, що це волога серветка,
для ручек. Протерте ручки перед їжею, прийому їжі. Ну і останній пакетик. Чоколад. Джем якийсь, джемік, ну такий десертик. Cherry flower, порошок вишневий, цукор і ingredients, salt, dextrose, sugar, whey protein. Какая-то протеиновая, якась протеинова така мішалда, яка заливається водичкою і випивається. Така трохи пом'ята. Якісний чорний шоколад. Таке. Здається, ужина. Така смачна. Це якийсь дуже крутезний енергетик. Електроліт, бета-аланін, холін, вітамін B3, глютен-фрі. Даже без глютена. Така штукенця енергетична. Взбодримся. Ну що, гріти будемо? Звичайно, будемо. Це, до речі, якась підставочка. О! Підставочка. От так вона. Колдес. Так. Не хоче. Пішла. О. Так. Думаю, ось так. Трохи розлити. Не? Працює, гріє. Цей пакетик так нагрівається. Будемо пробувати. Так розумію, що кашка перлова. Ну, дуже прикольно. М'ясо прям от. Прям м'ясо. І м'ясо багато. Більше, ніж перловки. Так, галетка. Запаковано, що звичайний миндаль, несмажений.
свіжий, якісний. Все добре. Ну все. Цукр є цукр. Напій енергетичний. Не хочу. Ну таке. Cherry flower. Такий. Як раніше кисіль такий був в брикетах. Ну, щось таке. Ну, такий. Так, пахне вишнею. Кисло-солодкий, приємний, вишневий сік. Ну все, що, піджигати будемо? Як воно горить? Добре. Все горить. Отакий чудовий сухпай литовської армії, литовських збройних сил. Так що все чудово, все дуже питательне, все дуже смачне. Так що я дуже радий за литовські збройні сили.